Державний департамент США санкціонував запит Японії щодо придбання 400 ракет Томагак у двох варіантах загальною вартістю 2,35 мільярда доларів. За заявою Держдепартаменту, ця угода призначена для посилення обороноздатності Японії щодо нинішніх і майбутніх загроз за допомогою постачання ракет великої дальності класу «Земля-Земля», які здатні нейтралізувати зростаючі загрози в Тихоокеанському регіоні. Проєкт вартістю 2,35 мільярда доларів передбачає отримання Японією 200 ракет «Томагак» у версії «Блак-4» та 200 ракет у версії «Блак-5». Зокрема, «Томагак-Блак-5» виявиться ключовим активом для флоту, розширюючи його можливості. Томагак Блак 5 у версії БлакВА отримає крилаті ракети з новою багатоканальною системою наведення для ураження надводних цілей, тоді як версія Блак Вібі збереже призначення для ураження наземних цілей та оснаститься проникаючою бойовою частиною Joint Multiple Effects Warhead System. Ця угода стала частиною широкомасштабної програми зі зміцнення оборони, оголошеної прем'єр-міністром Японії Фуміо Кісідою ще у лютому цього року. Загальне розширення Японії в область військової оборони пояснюється зростанням військового впливу Китаю та проведенням Північною Кореєю ракетних випробувань, а також історичними напругами в регіоні.